Ніч з затяжною тривогою, але без надзвичайних ситуацій. Така обстановка у Кам'янському. Про це на своїх сторінках у соцмережах повідомив міський голова Андрій Білоусов. Також подякував нашим Збройним силам за захист від окупантів і привітав із професійним святом працівників хімічної промисловості. Висловлюю подяку усім працівникам хімічної промисловості за щоденну працю, відданість улюбленій справі, вагомий внесок в економічний та соціальний розвиток України і нашого міста. Бажаю міцного здоров'я, миру вам і вашим близьким та перемоги України, а підприємствам хімічної галузі міста – найскорішого відновлення сталої роботи. Андрій Білоусов, міський голова Кам'янського.